Останні зведення з фронту. Окупанти знову б'ють із заборонених калібрів. Заколоту в одеській колонії. Слідчі ДБР розслідують причини заворушень. Вущі застарі з посиленим захистом. ЄС вводить в обіг нові банкноти у 100 та 200 євро. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі збройні формування Російської Федерації 4 рази порушили режим припинення вогню. Двічі застосували заборонені Мінськими угодами міномети 82-го калібру. Ворог також бив по українських захисниках із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під вогонь найманців потрапили райони поблизу Березового, Миколаївки 2, Південного та Майорська. Від початку цієї доби ворог із мінометів калібру 120 мм обстріляв позицію об'єднаних сил поблизу Мар'їнки. Минулося без втрат серед українських армійців. Напередодні на передових позиціях українських військових на Луганщині побував Володимир Зеленський. Зокрема, оглянув бліндажі та пост спостереження бійців у станиці Луганській і Щасті, а також поспілкувався з ними щодо побутових умов, якості харчування, наявності техніки і укомплектування підрозділів. На думку президента, забезпечення слід покращити. Московський міськсуд залишив під вартою до кінця липня ще 8 українських моряків. Таким чином відхилено апеляції на продовження арешту усім 24 військовополоненим. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Нагадаю, напередодні у Кремлі заявили, що не виконуватимуть ухвали Міжнародного трибуналу ООН із морського права. Тож українці залишатимуться під вартою до завершення слідства та суду. Як відомо, цієї суботи трибунал зобов'язав Росію повернути судно та негайно відпустити моряків, захоплених у Керченській протоці. Росія транспортує до українського кордону нові установки для здійснення кібератак. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав заступник голови Луганської ОДА Юрій Клименко. Він зазначив, що у місті Дмитрів Курської області помітили антенний пост системи СОПКА, проїздом у бік України. Він призначений для виявлення та відведення комп'ютерних атак. Клименко зазначив, якщо вони можуть запобігати цим атакам, то так само здатні їх генерувати. Та додав, місцева влада зараз встановлює надійні антивіруси і готується до хакерських нападів. Масштабна пожежа спалахнула в Одесі. Напередодні ввечері зайнявся двоповерховий склад меблів. Через те, що на підприємстві використовували лакофарбні матеріали, утворився густий, їдкий дим. Вогонь охопив 1200 квадратних метрів площі. Перекриття будівлі та дах обрушилися. Локалізували пожежу лише через 3 години. Повністю загасили її рятувальники вже о 6 ранку. Ніхто не постраждав. Було оголошено підвищений ранг пожежі. Існувала загроза життю та здоров'ю рятувальників. Виникали поодинокі вибухи в процесі гасіння пожежі, природа яких наразі встановлюється. Врятовано два поруч розташованих, впритул розташованих склади. Слідчі ДБР почали досудове розслідування причин бунту в одеській колонії, що стався напередодні. За попередню інформацію, засуджені влаштували заколот через неналежні умови утримання та неякісні харчі. Працівників колонії підозрюють у службовій недбалості. Докладніше про інцидент – далі. Ранок понеділка у виправній колонії номер 51 декілька десятків арештантів забарикадувалися у внутрішньому дворі. Все, що відбувалося, знімали на телефон. На території зайнявся один з автомобілів, полум'я перекинулося на споруди. За деякий час рятувальники загасили вогонь. Вот так происходит, вот так мусора нас урабатывают, вот так они прибивают мужиков, вот так они делают в лагере, что хотят, вот так мужики страдают. У Південному управлінні з питань виконання покарань розповідають, усе сталося через плановий обшук в'язнів. Шукали заборонені предмети. Мовляв, під час його проведення засуджені виявили непокору працівникам, про те, яку саме, не кажуть. Під час проведення даних дій було постраждали 4 працівники установи, яких зараз госпіталізовано в лікарню з черепно-мозговими травмами. Стан задовільний. Серед засуджених потерпілих немає. Активісти, які зібралися біля колонії, запевняють, все було інакше. Мовляв, засудженим дають їжу, яку неможливо вживати. Це так звана баланда. І демонструють відео. Ув'язнені начебто звернули увагу керівників на умови харчування, а ті наразі намагаються представити все як бунт.
Люди пошли всем лагерем в столовую на прием пищи и попросили качественной еды. Баланда – это еда, которую есть нельзя, она на запах даже не воспринимается. У колонії, між іншим, спростовують інформацію про неякісну їжу. А ось родичі ув'язнених, з якими нам вдалося поспілкуватись, кажуть, із харчуванням просто катастрофа. Получается, кто носит передачу, тот еще кушает. А есть такие, которые вообще ничего не носят. А есть и тем, которые заносят, отбирают блатные. И получается, все голодные остаются. По обіді правоохоронці звітували, ситуацію взяли під контроль. Мовляв, підбурювачі заворушені, зальовані, з деякими в'язнями тривають перемовини. Прокоментували також інформацію про те, що під час інциденту з колонії втекли арештанти. Загиблих, потерпілих серед осіб, які знаходились в вказаній установі, немає. Також осіб, які втекли з-під варти, такої інформації теж немає. За фактом заворушень поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Дезорганізація роботи установи виконання покарань». Призначили службову перевірку і в самій колонії, а в прокуратурі нам повідомили, розглянуть скарги, які надійшли до них від в'язнів на умови утримання. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Майже 1500 українців занедужали на кір минулого тижня, з них понад 800 – діти. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Найбільше випадків захворювання у Харківській області. Спалахи фіксують також у Києві, Хмельницькому та на Тернопільщині. Загалом від початку року майже 51 тисяча українців занедужали на кір. 17 з них померли від ускладнень. Під адміністрацією президента напередодні протестували батьки хворих дітей. Скандал спалахнув через реорганізацію 7-ї міської дитячої лікарні на Печерську. Батьки кажуть, такого нефрологічного відділення більше немає в Україні. Аргументи сторін дізнавалася Ольга Клюєва. Рятуйте дітей! Не забирати шансу на життя просять батьки тяжкохворих дітей. Під адміністрацією президента зібралися десятки родин. Батьки маленьких пацієнтів проти реорганізації 7-ї дитячої лікарні Києва. Пікетувальники вимагають не ліквідовувати відділення, в якому рятують їхніх дітей. Якщо її закроють, то в ній негде буде лічитися. Маленького Кирила лікують у відділенні нефрології. Страшна хвороба прийшла у 2014-му. Дитину в критичному стані привезли з окупованої території. Привезла сюди дитину в тяжелішому стані. У нього була остановка почок. У відділенні нефрології цієї столичної лікарні дитині поставили точний діагноз і підібрали правильні ліки. Хлопчика врятували, але тепер щонайменше один раз на рік необхідно проходити планове лікування, інакше смертельна хвороба миттєво повертається. Это будет означать то, что я, например, со своим ребенком вообще сюда не смогу приехать, потому что у нас, то есть мне вообще будет некуда ехать, потому что единственный центр, где нам могли помочь, это было в Донецке. В Донецке я сейчас поехать не могу. Тут лежать діти з усієї України, ті, кому не змогли допомогти в обласних лікарнях. Проти реорганізації пацієнти і лікарі. Уже зараз медики змушені відмовляти у життєво необхідних препаратах тим, хто не має київської реєстрації. Це абсурдно. І от як я маю це казати матері? Ну що це за розділення таких дітей? Це все наші діти, вони всі живуть на Україні. Ну що це таке? Як я можу так працювати? Це аморально. Тут лежать дітки, найбільш важкі діти, з найбільш важкими захворюваннями нирок з усієї України. Це діти, яким не можуть надати допомогу по місцю їх проживання. І вони всі приїжджають сюди. У міській адміністрації пояснюють, проблема в тому, що коштом місцевого бюджету надається медична допомога мешканцям інших регіонів. А це нецільове використання коштів. Більше 55% за підсумками 2018 року – це іногородні. Я хочу говорити про те, що перш за все фінансування лікарні здійснюється за рахунок видатків міста Києва. Тобто це кошти киян. Це не є нецільовим використанням бюджетних коштів. І за рахунок коштів киян, я підкреслюю, коштів киян лікуються іногородні. Чиновники радять не киянам звертатися до лікарень за місцем проживання або ж до інших загальнодержавних закладів. Батьки тяжкохворих дітей кажуть, для них це звучить як вирок. В Украине больше нигде нет такого отделения с такими сильными врачами. Если отделение закроют, то просто наши дети будут просто умирать, потому что ну, других вариантов нет. Эта больница меня вылечила. Я хочу, чтобы ее не закрывали. Ольга Клюева, Даниэль Косаковский, новини телеканал «Интер».
Квартирний скандал у Львові. На протест вийшли учасники АТО. Люди обурені. Тром працівника міськради видали нове житло, хоча своєї черги на оселі нині чекають 2,5 тисячі ветеранів. Чого ще вимагали, знає Христина Гашенко. Площа Ринок, Львівська міськрада. Біля ратуші учасники АТО розгортають намет. Палаці будуть люди в випадку, якщо буде дощ, щоб могли десь там... Тому що там, скоріше всього, що буде стояти, там муніципальна варта, яка не буде дозволяти десь перечекати. До приміщення міськради учасників акції муніципальна дружина дійсно не пропускає. У зв'язку з форс-мажорними обставинами, це що люди тут збиралися, тому для сьогодні, якщо провокація буде, щоб туристи не постраждали. До міськради нині учасники АТО не планують заходити. Мирну акцію називають безстроковою. Жити нема де. Садовий роздає квартири направо-наліво. А то це не можуть отримати. Будемо жити тут. Двокімнатні квартири в новобудовах отримали 3 працівники міськради, заступник міського голови, а також директори департаментів економічного розвитку та фінансової політики Львівської міської ради. На це були виділені кошти з міського бюджету, орієнтовна сума порядка 4 мільйонів гривень. І всі ці квартири так само видали безкоштовно. За 14 років роботи Андрія Садового отримали квартири 4 працівники міськради. Раніше житло надали начальнику управління охорони здоров'я. Це ініціатива депутатів міської ради. Тому що якщо людина працює 10 років на громаду, а яким чином ми маємо компенсовувати їй зарплатою, яка є невелика. За 2 роки учасникам АТО міськрада виділила 65 квартир. Більшість у спеціально збудованому будинку для учасників бойових дій та їхніх сімей. У черзі на помешкання ще 2,5 тисячі бійців. Тож мітингарі вимагають виділити земельну ділянку під будівництво. Ми пропонували, щоб нам дали на ЖБК. Коли учасники АТО, більшість з них десь могли би самі створити свої бригади і могли би самі для себе будувати. Звичайно, це буде набагато здешевить нам житло. У міськраді готові створити житлово-будівельний кооператив, щоб квартири отримали як учасники АТО, так і вчителі та науковці міста. Однак землю під будівництво ще не визначили. Зараз я вам сказати не можу, тому що від того, яка буде земельна ділянка, буде залежати, скільки поверхів можна збудувати в даному на даній земельній ділянці. Пізніше у прес-службі Львівської міськради повідомили, сьогодні в районних адміністраціях день відкритих дверей. На всі болючі питання учасників АТО обіцяють дати відповідь. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Вибухівку напередодні шукали у кількох обласних центрах. Анонімні повідомлення про мінування отримали у Рівному та Харкові. Останнім часом такі звістки надходять до поліції чи не щодня. Докладніше у наступному матеріалі. Ваш університет заміновано. Таке повідомлення отримали спецслужби Рівного близько 10-ї години ранку. Йдеться про один із найбільших вишів обласного центру – Рівненський державний гуманітарний університет. В анонімному листі, що надійшов на електронну адресу ректорату, не було зазначено, де саме закладено вибухівку. Тож спецслужбам довелося перевіряти всі 5 навчальних корпусів. Евакуювали понад 1000 людей. По обіді навчання відновили. Дуже багато евакуйовано людей. Затруднено рух автотранспорту і дуже багато проблем створено для інфраструктури міста. Вибухонебезпечних предметів не виявлено, вибухівки не знайдено. Навчальний процес був, можна практично сказати, повністю зірваний, тому що ніхто не знав, наскільки це часу. Версій немає. Я не думаю, що це наші студенти. Я думаю, що це, мабуть, скажімо так, чиясь ворожа акція за межами нашої держави. У Харкові також електронною поштою повідомили про замінування одразу 19 об'єктів. Серед них – вищі навчальні заклади, школи, житлові будинки, залізничний вокзал та аеропорт. Як повідомила харківська поліція, скрізь працювали слідчо-оперативні групи, кінологи і вибухотехніки. Правоохоронці обстежили більш як 90 тисяч квадратних метрів приміщень та прилеглу територію. Евакуювали понад 9 тисяч людей. Жодних вибухових пристроїв або небезпечних речовин не виявили. Наразі шукають тих, хто повідомив про замінування. Сніжана Сидорук, Світлана Шекера, Микола Василюк, Олександр Яновський, телеканал «Інтер». Пошкоджені скляні елементи нового пішохідного мосту у столиці відновили. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Нагадаю, 26 травня, у День Києва,
На мосту, що з'єднує арку Дружби народів із Володимирською гіркою, тріснуло скло. Згодом утворилися тріщини і на інших фрагментах. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо пошкодження скляної поверхні. Тепер опитують свідків, шукають очевидців і переглядають записи відеокамер. Україна та Мексика готуються запровадити безвізовий режим. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Домовленості досягли напередодні під час двосторонніх консультацій. Щорік кількість подорожей між Україною та Мексикою зростає, наголошують дипломати. Відтак, запровадження безвізу дасть потужний імпульс для розвитку туристичної, торговельної та культурної співпраці. Нині сторони розробляють алгоритм укладання безвізової угоди. Євросоюз вводить в обіг нові банкноти номіналом 100 та 200 євро. Кольорову гаму попередніх збережено, однак оновлені купюри трохи вужчі. Завдяки цьому, упевнені розробники, вони краще поміщатимуться у гаманцях, а банкомати їх швидше опрацьовуватимуть. Крім того, ці сотки та двохсотки мають додаткові елементи захисту, як-от невидимі знаки, які зможе считати лише машина. Також додано новий елемент – голограму, яка змінює зображення, коли купюри перевертають. У японському місті Кавасакі невідомий з ножем напав на групу школярів на автобусній зупинці. Дві людини загинули, ще 18 поранені. Упісля зломисник ударив себе ножем у шию, від отриманих поранень помер. Чому так вчинив, невідомо. Район інциденту оточили. Правоохоронці намагаються встановити особу нападника. Японія має намір закупити 105 американських винищувачів новітнього покоління F-35. Про це під час візиту до України заявив президент США Дональд Трамп. Він разом із прем'єром Японії Синдзо Абе відвідав один із найбільших військових кораблів японських ВПС – вертольотоносець «Кага» в Токійській затоці. Покупка стане найбільшою серед країн-партнерів США, додав Трамп. І зазначив, що збільшення кількості новітніх літаків допоможе Японії ефективніше реагувати на ймовірні конфлікти в Тихоокеанському регіоні. Компанія Microsoft призупинила співпрацю з китайським виробником смартфонів та комунікаційного обладнання Huawei після того, як його додали до чорного списку США. Йдеться насамперед про використання операційної системи Windows для ноутбуків та інших сервісів, пов'язаних із контентом компанії. Водночас зазначили, Microsoft уже встановлені операційні системи на пристроях Huawei надалі отримуватимуть системні та безпекові оновлення. Раніше співробітництво з виробником зупинила компанія Google. Вертикальна ферма з водою замість ґрунту. Таке міні-господарство облаштував житель Києва у невеликому підвальному приміщенні. Керувати процесами на фермі можна віддалено, з гаджетів, а збирати врожай весь рік. Докладніше у сюжеті Анастасії Старовойт. Салати, лола біонда, рамен, фрізе, рукала, базилік, шпінат, щавіль. Ще донедавна Максим консультував великі компанії з питань ведення бізнесу, а сьогодні демонструє власну рослинну ферму. Захотілося щось зробити своїми руками, захотілося там условно зняти галстук. От. І у мене був товариш, який з дитинства був агроентузіастом, вирощував у себе вдома в шкафу арбузи зимою. Як-то от ми там пообщалися, вирішили спробувати його це увлечення трансформувати. Окрім ідеї, в Максима був лише підвал на 10 квадратних метрів. Тут і започаткував ферму з гідропонним способом вирощування. Корні рослин знаходяться не в землі, не в ґрунті, а в водному субстраті, тобто ну, в водному растворі. Це, по суті, вода, обогащена мікро- і макроелементами. Також це там повна світокультура, так називаємо. Тобто ми не використовуємо сонячний світ, ми використовуємо LED-освіщення. Технологія дозволяє керувати кліматом, тож виробничий цикл удвічі коротший, ніж на відкритому ґрунті. Та й площі ця ферма займає менше, адже все росте вертикально на полицях і стелажах. У нас тут десь 350 квадратних метрів, але так як ми використовуємо етажі, да, якщо от ці етажі, грубо говоря, виложити там, в один ярус, то це вийде там, десь 2-2,5 тисячі квадратних метрів. Одновременно посаджено около 40 тисяч рослин. Вирощувати можна будь-яку зелень, навіть найекзотичнішу. Пробуємо зараз
вьетнамскую зелень, она абсолютно другая, то есть там, скажем, тот же базилик вьетнамский, это абсолютно другое растение. Также сейчас есть в Києві тренд на в'єтнамську кухню і взагалі на азіатську кухню. Робочі руки такій фермі потрібні лише для збирання врожаю. Рештою процесів керує так званий електронний мозок. Вот это вот мозги фермы, о которых я говорил. То есть все, весь цех, там, вся ферма оснащена датчиками разного рода. Там, температура, влажность, уровень углекислого газа. В баках стоят датчики, управляющие, там, мониторящие уровень жидкости, кислотность среды, количество солей. Там. Така ферма у столиці поки що одна, але її продукція вже має неабиякий попит. Тож її власник мріє про розширення, аби зелені вистачило на всіх охочих. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. В Італії показали робота-силача, здатного зрушити з місця 3-тонного літака. Сам же він завважки трохи більше 127 кілограмів, а завдовжки лише метр. Як один із найдужчих роботів у світі впорався із літаком, зняли на відео. Розробники кажуть, такої вправності йому додають спеціальні кінцівки з гумовими ручками. Завдяки їм робот має міцне щеплення з ґрунтом. У селі Суботів на Черкащині розпочали масштабні розкопки на території Лінської церкви. Саме там майже 400 років тому поховали гетьмана Богдана Хмельницького. Його останки історики шукають і досі. На які ще знахідки сподіваються археологи? Дивіться далі. Біля Іллінської церкви завжди людно. Та чи не найбільша таємниця Суботова? Чи справді тут покоїться прах засновника церкви Богдана Хмельницького? Згідно з літописами, гетьмана поховали у родовій усипальні під Іллінською церквою. Але через 7 років маєток Хмельницьких і сам Суботів знищило польське військо. За легендою, прах гетьмана зарядили у гармату і розвіяли у степу. В документах того часу ніде в хроніках не виявлено подібних згадок про такий як вандалізм. А це ж начебто наруга зроблена була над тілом Богдана Хмельницького, незвичайної людини. Щоправда, досі не знайшли поховання гетьмана. Наймасштабніші розкопки проводив у церкві в 1970-му археолог Роман Юра. Під будівлею він знайшов кілька поховань. Та до усипальні Хмельницького не дійшов якихось півметра, розповідає його колега Лариса Виногородська. Он дошел вот до этого места, вот так, дошел до этого места, и дальше ему запретили копать. На этом тему закрыли, что Богдан Хмельницкий его выкинули, там куда-то унесли, увезли, и никто не знает, где его. Версія радянських часів панувала з півстоліття. Але минулої осені у науковців з'явився шанс знайти прах гетьмана. За допомогою сучасної техніки вони просканували підлогу Іллінської церкви та прилеглу територію і виявили цілу систему таємних підземних галерей. До однієї з них нам доводиться пробиратися кілька сот метрів чагарниками. Ось туди пройдіть, тут можна йти, тут не сипеться. А далі там можна. Співробітниця Інституту археології Лариса Виногородська отримала дозволи на проведення тут масштабних розкопок. Почали з підземних ходів і виявили на 5-метровій глибині неподалік церкви подвійну могилу. Відомо, що Хмельницький заповідав поховати його поряд із сином Тимошем. Ну, от предполагається, що це в цьому ось тут, що поховання, два поховання там, вроді, з перегородкою. Можливо, це Богдан Хмельницький, Тимош. До того ж, науковці знайшли величезні пустоти у стінах самої Іллінської церкви. І там теж можуть бути несподівані знахідки. Та найзаповітніші для археологів – оригінали Переяславських угод. Вони б могли пролити світло на невідомі сторінки історії України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня, дивіться, вже 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра у півдні.